чергове засідання виконавчого комітету за ініціативи міського голови Олексія Цибка був винесений розгляд ряду резонансних питань. А точніше, питань, щодо яких були довготривалі непорозуміння з депутатами. Зокрема, схвалили програми фінансової підтримки КП «Смілокомунтеплоенерго» та КП «Водгео» шляхом надання поворотної фінансової допомоги. Також одноголосно підтримали члени виконкому внесення змін до програми підтримки КНП «Смілянська міська поліклініка». Остаточну крапку у фінансуванні цих трьох програм члени виконкому поставили, проголосувавши за зміни до міського бюджету. І фактично виділивши кошти медичним працівникам та компенсувавши на пільгові ліки. Це революційні голосування, вважає міський голова, що розрубали Гордіїв вузол протистоянь, переконаний Олексій Цибко. Це стало можливим завдяки прийнятому рішенню комісією ТЕБ та НС. Певні попереджувані дії для того, щоб дати можливість виплати заробітної плати нашій медичній галузі, дати можливість перерахування згідно реструктуризації боргів НАК «Нафтогазу України» 2 мільйона 68 тисяч і підтримку нашого водоканалу. Це якраз життєзабезпечуючі фактори нашого міста. І якраз цей виконком, я дуже дякую всім присутнім, хто зібрався, хто підтримав. Це якраз і відповідь на ці виклики, які наразі склалися в нашому місті. Тому, будь ласка, яке рішення і які наголоси поставила комісія ТЕБ та НС? Доброго дня, присутні. Відбулося засідання комісії, позачергової комісії з питань ТЕБ та НС під головуванням Олексія Олександровича. Я зачитаю коротко те, що вирішила комісія. Перше. Ситуацію, яка склалася на території міста, характеризувати як подію, яка явно характеризується поширенням нормальних умов життєдіяльності населення та може призвести до виникнення загрози життю або здоров'ю мешканців міста, тобто до виникнення надзвичайної ситуації місцевого рівня. Друге. Доручити відповідним відділам та управлінням підготувати проекти рішень виконавчого комітету, визначити джерела і порядок фінансування заходів реагування на надзвичайну ситуацію, заходів щодо уникнення надзвичайної ситуації в місті та запобігання її можливих негативних наслідків. І третє. Терміново скликати позачергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради, на якому розглянути питання щодо забезпечення фінансування КП «Смілокомунтеплоенерго», КП «Водгео», освітньої та медичної галузей міста. Більш детально про те, як відбувалось голосування на засіданні виконавчого комітету, ми розповімо вже завтра у розширеному сюжеті.